Плівальниками. Історичний матч Стрийської Скали перед рідними вболівальниками у першій лізі після 10-річної перерви. Прекрасний пас на Шваба, але немає підтримки в атаці. Шваб уже в штрафному майданчику. Подоляк. Непогана передача від Подоляка. Красива комбінація. Цюцюра падає і це пенальті. Цюцюра заробляє пенальті. Був з м'ячем Білала. Білала пробиває, удар, відскок від газону, але на місці Ігор Філіпенко не мертв. Він ловить цей м'яч швидко. Після цього моменту Білала в штрафному майданчику вривається, він б'є з гострого кута, рикошет, міць не забиває, прекрасний момент був Назара Кмітя на четвертій хвилині.